звати Таня, мені 12 років. Я навчаюся в 6 класі. Це моє ліжко. Я дякую вам за ці всі ліжка. Привіт, мене звати Надя. Я навчаюся в 6 класі. Мені подобається ця комната. Це моє ліжко. Я буду на ньому спати. Мене звати Валентина Іванівна. Я в цій школі працюю 13 років. Наша школа є сирітська. І тут навчаються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. На сьогоднішній день у нас 156 дітей, 86 з них – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. І щодня ми працюємо, я і мої колеги працюємо над тим, щоб покращити побут, створити якнайкращі умови для проживання. Ми купуємо нові штори, ми купуємо нові меблі, ми стараємось краще їх харчувати, оздоровлювати і так далі. А сьогодні ми отримали чудовий подарунок – ось ці ліжечка. Ця кімната стала по-сімейному, по-домашньому затишною. Дуже гарний настрій мають тепер наші дітки. Ми дуже вам вдячні. Вдячні за те, що ви піклуєтесь з нами. Серед цих ліжечок, біля цих ліжечок ми бачимо і тумбочки, і комоди надані також спонсорами. Ми дуже вам вдячні за надану допомогу. Божої вам благодаті, Божого благословення, міцного здоров'я вам і вашим родинам, натхнення, настрою, радості на кожен день. Щиро дякую. Дякую!